В Біловар він такий більш розважливий в пас, він менше панікує, менше віддає такі гарячкові передачі на суперника, і відповідно, я думаю, так, що в білдапі, в контексті білдапу, це більше влаштовує Луческу. Ну, він, в принципі, непогано може там і перехоплювати, причищати, намагається читати гру. Так що непоганий такий виконавець, що його так зятям Суркіса називають, де він зустрічається з дочкою Ігоря Суркіса Яною. Так що, в принципі, він не за ці якісь там підводні течії, він за свої заслуги отримує місце в основі, але теж трошки це такий, якщо би Динамо все-таки могло підписати якогось досвідченішого, цікавішого захисника саме в центр оборони, я думаю, що він би і Біловара, і Дічука витіснив.